Допомога літнім та малозабезпеченим У Дніпрі соціальні робітники та волонтери вже доставили понад 17 з половиною тисяч наборів товарів першої необхідності. При міському терцентрі створено вісім майданчиків. Кожен з яких опікується окремим районом Дніпра. Особи, які потребують допомоги у закупівлі продуктів або ліків, можуть звертатися за номерами, які зараз бачите на екрані.